Нехай з певними перешкодами, але студійник 727 гурту Fifth Harmony цієї весни все-таки дістався музичних крамниць. Усі охочі вже оцінили 10 композицій з альбому, зі стандартної версії, а також бонусні треки. Щедрий квінтет на додачу ще й виклав окремо одну з додаткових пісень «Voicemail». А далі поговоримо про унікальну роботу Стівена Тайлера і довгоочікувані новини від Cher Lloyd. Це колись буває вперше. Ось і Стівен Тайлер. Уперше за 40-річну музичну кар'єру випускає дебютний альбом. Поправка – дебютний сольний альбом. Ще й в стилі кантрі. Свої творчі експерименти Тайлер пояснює наступним чином. Він з дитинства цікавиться кантрі-музикою і завжди мріяв створити такий студійник. Отже, диск отримав назву «We are all somebody from somewhere». До лонгплея увійшли 15 треків. Здебільшого це ліричні балади про переживання і філософські роздуми із використанням банджо, мандоліни і акордеони. Не обійшлось без рок-н-рольної нотки запальної композиції «Piece of My Heart». Квапимось заспокоїти тих, хто тривожиться через долю Aerosmith у зв'язку з сольною кар'єрою соліста. Гурт поки не припинив функціонувати, навпаки. Восени команда відправиться у тур Південною Америкою. «Sticks and Stones» у 2011-му, «Sorry I'm Late» у 2014-му, якого, власне, довелось добряче пошукати. І ось на підході третій студійний альбом «Cher Lloyd». Його анонс прозвучав у березні, а ще співачка заявила: «Трохи почекайте, повірте, результат буде того вартий». Фани вже звикли до подібних заяв від своєї улюблениці, тож запаслись терпінням. Минуло пару місяців, і Cher заговорила знову. Цього разу вона анонсує перший сингл на підтримку «Поки без іменного альбому». Він отримав назву «Activated» і вийде уже цієї п'ятниці. Що стосується студійника, коли варто його чекати, цього року чи наступного, Lloyd не уточнила.